Всім привіт! Сьогодні 22 травня 2024 рік, Київська область. Сьогодні хочу вам показати, відвалився єдиний плід з авокадо рід. Вірш такий вийшов. Він в мене достигав, якщо я пам'ятаю, цвітіння було у минулому році десь приблизно у березні, лютий березень, щось таке. І вважається, що якщо він відвалився сам, то він достигав майже 10 місяців. Ось так. Ось він. Це третє плодоношення. І третій рік по одному плоду. Ось так от. Плід, я б не сказала, він, ну, він забився, мабуть, бо тут я трогаю, що він тут м'якіший, ніж тут. Тому я сьогодні їду на Київ, я його заберу і продегустую там. Ну, змонтую потім відео все разом. Ну, ось покажу вам свої рослини. Ще нагадаю, хто не знає, в мене авокадо декілька сортів. Оце Фуерте. Ну, звісно, поруч з ним рід. Далі йде бекон. Після бекона оця величезна тичка вимахала. Це Етінгер. Свій авокадо Хас я висадила у ґрунт. Тут ще в мене не прибрано. Я поздирала агроволокно, яке мене задовбало, і в стадії прибирання знаходжусь. Тому це відео мене так настигло зненацька. Дивіться, він вже обріс. Коли його пересадила у ґрунт, він через деякий час, дуже навіть коротенький, він почав квітнути. Доквітнув так, що як здурів. І коли він випустив всі квіти, він скинув все листя повністю. Ну, я трохи прийняла міри, звісно, я подлила під коріння. Ну, я при посадці підливала Радіфарм. Потім ще підливала, прискала янтаркою. І він почав обростати. Але він відсушив декілька гілок і продовжує, бачите, відсушувати. Я їх не трогаю. Чекаю, поки вони відсушаться, щоб було видно межу відсушки. Там знизу вже воно є, а тут поки що ні. Але він почав обростати. Звісно, цвітіння нічим не завершилося. Але цвітіння було, от, бачите, оце букети. Оце квіткові букети були такі. І в цьому році, скоріш за все, плодоношення, точніше, не плодоношення, завязів не буде. Бо якось скудно в мене процвів Етінгер і бекон. Фуерте взагалі не цвів. І швидко якось, і трошки зовсім, і дуже запізнився рід. Навіть зараз ще спостерігаються ще трошки от бутончики. Ну, запилювати нема кому. Так що авокадо, з авокадо я пролетіла. Ну, звісно, така велика рослина і один плід. Хтось скаже, що це не рентабельно, це дурня. Але мені цікаво. Звісно, можна накупити зараз авокадо, одна штучка там по 80 гривень, навіть є і дешевше. Ну тут же ж не результат, ну результат, звісно, процес, процес, а потім результат. Так, в принципі, можна казати і про все, що ми вирощуємо, і про ті ж мандарини, лимони, апельсини, що навіщо
витрачати такі кошти і витрачати стільки часу для того, щоб там виростити пару кілограмів цитрусів, наприклад. Так. Ну, так, я ж кажу, що так про все можна казати. Але все ж таки плодоношення є. З кожним роком, може, щось буде змінюватися в більш позитивну сторону. Ну, у цьому році ось так вийшло. А, ще, сказала вам, в мене ще є пінкертон. Він маленька рослина, бо я свій пінкертон під час блекауту втратила. І ще в мене є щеплення живця на дикарь. Це, до речі, здохший пінкертон, бачите. Щеплення живця з ботсаду нашого Гришка київського. Ну, так от вийшло у цьому році, що, мабуть, зав'язів не буде. Ну, в принципі, я і впевнена, що їх не буде. Тому що, бачите, які вони, як вони ростуть, як виріс страшенно етінгер, але постраждало цвітіння. Незабаром буде обрізка. Так що живці будуть доступні. Не всі, звісно. Ну, хас, бачите, самі нема чого різати. А ось етінгер і рід буду різати. Так що ось так от. Далі покажу вам дегустацію. Смакові якості. Я, звісно, знаю, чого очікувати. Перше плодоношення, я пам'ятаю, було дуже приємний, горіховий, такий маслянистий, жирний такий смак, завальний просто. Побачимо, що буде зараз. Зважимо. Єдине, що я хотіла зважити. Подивитися, скільки він важить. О, 318 грамів. Ось так. 318 грамів важить. Ну і далі буде. Ну ось, нарешті. Добралася я до цього плоду авокадо. Зараз його розріжу. Ще раз вам покажу. Зараз розріжу, розкажу, що він всередині, який на смак. Ось, бачите, розрізала. Кісточка прям вивалилась. Повністю стиглий плід. Повністю. Шкірка легко відокремилась. Ну, зараз спробую. На смак він дуже такий жирний, горіховий, маслянистий, дуже приємний. Чому так тихо говорю, бо зараз ще рано. Всі сплять. Я тут на веранді. Це у мами. Ось. Дуже-дуже смачний. Класний. Бачите. М'якоті дуже багато. Незважаючи, що розмір в нього більш-менш такий середній. Але бачите, скільки м'якоті. Дуже задоволена. Один плід, але який дуже смачний. Побачимо, що буде у цьому році. Я вже казала, що
один тільки авокадо рід в мене цвіте. Не дуже сподіваюся, що він щось зав'яже, але побачимо. Тут я теж думала, коли він цвів у минулому році, але один плід таки непомітно з'явився. Ось так що. Повністю стиглість на 100%. І не потрібно, щоб він був дуже м'який. Якщо він дозріває по-справжньому, якому треба дозріти, як у природі, там, де він росте. Ось так він дозрів. Не треба його ложити там в газету, його замотувати на батарею чи якесь темне місце. Ось він дозрів, відвалився. Ось так йому і треба було визріти. Так що ось такий плід в мене. Єдиний. Так що сподіваюсь, до зустрічі, на все добре, пока.